Всім мирного неба. Ну що, ми дуже гарно привітали на кацапське свято з мільйончиком дохлих кацапів. Все дуже чудненько вийшло. Прям дуже велике дякую силам нашої оборони, і ЗСУ, і ТРО, і Нацгвардії, і СБУ, і також ГУР, і іншим всім, хто до цього причетний, повітряні сили теж. Дуже велика подяка. Також люди, які у нас знаходяться в тилу, будь ласка, не забувайте донатити, допомагати силам оборони через ті фонди, в першу чергу, яким ви довіряєте. І хотіла також привітати наших захисників, які повернулися і будуть повертаються з полону. Дуже сподіваюся, що ми їх всіх повернемо і побачимо, і всі будуть жити у мирі і злагоді. Цього ми дочекаємось і доб'ємося. Слава Україні!